Елін, раб молодий, задивився на богиню кохання. Сперся на заступа він, дивився і довго, і пильно на Афродіту, богиню, що з піни морської вродилась. Краля богиня живою стояла під мармуром білим, губи от-от засміються, подивляться ясні очі, і затремтить, оживе чудове безсмертне тіло. Кинув заступа раб, підійшов до богині близенько, став на коліна і звів до неї з молитвою руки. Ясна богиня моя, найкраща між всіма богами, вислухай смертного ти. Воли мою волю єдину. Там, в Україні моїй, на вічно зеленому Кіпрі, в'ється тобі фіміам, складаються співи про тебе. Там, в Україні моїй, дівчина живе, молодає. Очі в неї ясні, а кучері в неї золотисті. Дай їй щасливе життя і тихою ясною долю. Дай їй подружжя знайти, хорошу і добру людину. Ясна богиня моя, найкраща між всіми богами, вислухай смертного ти. Воли мою волю єдину.